Привітання, поважане господарство. З вами знову я, Дімич Веселий Неадекват. І сьогодні анекдот антистрес. Кожного з вас бувають дні, коли вас хто-то так достав, що хочеться взяти його так і наламати їм дров. А от кому не хочеться, що ж робити-то, га? Я пропоную вам вариант. Берете такую штучку, берете такую штучку, называете его, в общем, назовите як хочете. Я думаю, у кожного з вас куча варіантів. І далі поїхали. Ах, падла. Ух, ёлки. Ух ты, блин. Прям на очах легче становится. Фу! И что? Вот гэтага теперь жрать? Не. Сожруть его собаки. Ведаеце, так добра стало. Калі спадабалось, ставьте подобайку и подписывайтесь. До побачення, поважаныя.